удар по Дніпру. Навіщо Путін зробив це? Цю атаку було зроблено в помсту за два українські далекобійні удари по Росії. Близько 5-10 ранку Росія запустила одну або кілька міжконтинентальних балістичних ракет з Капустиного Яру в Астраханській області, щоб завдати удару по промисловому об'єкту в місті Дніпро. Наразі не зрозуміло, чи розгорнули росіяни одну з ракет РС-26 «Рубеж», назва за даними НАТО SS-X-31, чи одну з ракет РС-24 «Ярс», назва за даними НАТО SS-27-MOD-2, і одну, дві або три таких ракети. Кожна з них являє собою твердопаливну ракету, здатну доставити до 4 боєголовок на дальність щонайменше 5800 кілометрів. Це для РС-26 або ж до 12 тисяч кілометрів для РС-24. Рубеж – це укорочена версія РС-24 «Ярс». Досі існували сумніви у тому, що ці дві ракети можуть нести звичайні боєголовки, і повідомлялося, що розробку РС-26 припинили у зв'язку зі створенням гіперзвукової зброї. Але, нагадаю, тепер це питання вирішено. Приблизно до полудня за місцевим часом більшість українських джерел говорили про РС-26 і до того ж озброєно щонайменше 18 порожніми і малогабаритними ракетами «МІРВ». «МІРВ» – це розділювана головна частина з блоками індивідуального наведення. Зважаючи на все, кожна вагою близько 50 кг і без вибухового наповнювача. Суть використання таких ракет полягає у тому, що вони перевершують можливості перехоплення таких зенітно-ракетних комплексів, що стоять на озброєнні військово-повітряних сил і військ протиповітряної оборони України, як «Петріот», «Ірісті», «Сампті» та «С-300». Справді, щоб захиститися від таких атак, Україні знадобиться щось на кшталт американських стандарт SM-6 або SAAT, здатних перехоплювати балістичні ракети, що підлітають на дуже великих висотах, що Вашингтон навряд чи надасть. Це було важливо, тому що Путін, звісно, хотів би, щоб його повідомлення було доставлено, а не збито. І це також причина, через яку ця ракета або ж ракети націлилися на менш захищений Дніпро, а не на добре захищений Київ. Цю атаку було зроблено в помсту за два українські далекобійні удари по Росії. 18 листопада Головне управління розвідки Міністерства оборони України завдали удару за допомогою БПЛА по одному з передових штабів Збройних сил Російської Федерації у Мар'їному. Росіяни заперечують наявність влучень і кажуть, що є тільки незначні пошкодження житлових будинків, спричинені уламками. Ба більше, у ніч із 19 на 20 листопада повітряні сили України запустили загалом 12 ракет Storm Shadow для удару по штабу Збройних сил Російської Федерації, який, за твердженням росіян, був об'єктом зв'язку у Губкіні Білгородської області, який знаходиться за адресою вулиця Радянська, 25А. Об'єкт, про який йдеться, це санаторій, розташований на території табору Орлятко, рекреаційна установа. Тож дехто висловлює сумніви у тому, що українці справді вразили військову ціль. Однак, українська ГУР стверджує, що це був штаб групи «Північ», і слід пам'ятати, що Збройні сили Російської Федерації регулярно розміщують подібні об'єкти в центрах відпочинку, готелях і подібних комплексах, причому як у Росії, так і на території України. Згадайте удар по рекреаційному об'єкту штабу 6-ї загальновійськової армії «Ніжеголь» під Шебекіним 9 червня, просто для прикладу. Росіяни засікли цей удар рано, але, схоже, очікували нападу на район Єйська. Потім путінгівські пропагандисти повідомують, що в Мар'їни влучили тільки уламки. Однак на опублікованому Україною відео з БПЛА видно серію ударів по тому самому комплексу. Примітно, що навіть росіяни не тільки здивовані розгортанням 12 ракет Storm Shadow в одному ударі, а й визнають, що якщо стільки було випущено по одному і тому самому об'єкту, то там мало бути щось важливе. Ба більше, не тільки росіяни, а й навіть багато західних спостерігачів здивовані тим, що у Збройних сил України залишилося стільки Су-24, що вони можуть підняти в повітря 6 таких літаків одночасно. Настільки, що дехто почав здогадуватися, що для цієї атаки українці задіяли поставлені французами «Міраж-2000». Що ж так? Втрати 7-ї бригади Збройних сил України були дійсно важкими.
З лютого 2022 року підтверджено, що збито, знищено на землі або ж списано в аваріях близько 19 справних Су-24. Причому це було настільки добре підтверджено, що відомі їхні серійні номери і імена обох членів екіпажу. Це вже майже стільки ж Су-24, скільки було на озброєнні цього підрозділу на момент початку тотального вторгнення Росії, не кажучи вже про можливі імовірні додаткові втрати, які залишаються невідомими. І так, звісно, Україна мала відносно слабку інфраструктуру, необхідну для обслуговування та капітального ремонту літаків цього типу. Тож, із 2014 року до 2022 року було відремонтовано та повернуто в стрій лише 7 Су-24. Однак, це не означає, що Україна повністю втратила можливість капітального ремонту додаткових із 10 літаків Су-24, що перебували в ангарах на момент російського вторгнення. Навпаки, відтоді відповідні зусилля були значно активізовані. Чому я вказую на ці дві українські атаки як на причину, через яку Путін міг віддати наказ завдати удару по Дніпру ракетами РС-26 або ж РС-24? Тому що ні йому, ні Міноборони РФ немає жодного діла до того, чи підірвуть українці черговий склад боєприпасів у Росії чи якусь авіабазу. З їхнього погляду, такі справи не мають такого значення, як відданість. Тому вони і скаженіють, коли українці вбивають тих чи інших своїх топових командирів Збройних сил Російської Федерації, головного розвідуправління або ж ФСБ. У цьому відношенні Путін і його близьке коло нагадують англійців часів Американської революції, які з огидою дивилися, коли повстанці-терористи починали стріляти в офіцерів британської армії. Таку практику вважали недобросовісною. У випадку з Путіним і компанією вищі командири – дуже важливі приятелі, тому що довели свою відданість. Примітно, що російські приготування до контрудару по Дніпру мають відстежувати НАТО. Бо буквально ще вчора Сполучені Штати та ще кілька європейських країн тимчасово зупинили навіть роботу своїх посольств у Києві. І все це через можливу атаку. Як варіант, можливо, росіяни справді скористалися одним усе ще з чинних договорів зі Сполученими Штатами, згідно з яким кожна сторона має повідомити іншу про запуск міжконтинентальної балістичної ракети не менш ніж за 24 години. При цьому не тільки Сполучені Штати, а й Китай та Індія неодноразово застерігали Путіна від застосування ядерної зброї проти України. Крім того, Путін не може бути впевненим, що всі 24 інстанції, які перебувають між ним і фактичною червоною кнопкою, виконують такий наказ, що ракета, про яку йдеться, дійсно спрацює. Таким чином, такий розвиток подій, атака Росії на Україну з використанням ядерних бомб, залишається малоймовірним. Наскільки точним був російський удар по Дніпру? Наразі це неможливо оцінити незалежно. Частково це пояснюється тим, що одночасно з РС-26 або РС-24 росіяни атакували 6 крилатими ракетами Х-101. Усі 6 було збито і однією аеробалістичною ракетою «Кінжал». Офіційний Київ повідомив про пошкодження промислового об'єкта і 2 пожежі. Неофіційні російські джерела стверджують, що їхньою метою був завод «Південмаш». Наскільки я знаю, станом на 10 годину за місцевим часом не було відповідної заяви ні від Путіна, ні від Міноборони Російської Федерації. Ось невеликі оновлення, що з'явилися в міру надходження додаткових інформацій протягом дня. І українці, і росіяни повідомляють, що лише за кілька годин після російського удару міжбалістичною ракетою по Дніпру кілька українських БПЛА завдало удару по полігону Капустин-Яр в Астраханській області, місцю, звідки росіяни почали свою атаку. Тим часом у соціальних мережах з'явилося ще одне відео з Дніпра, що демонструє прибуття кількох до 18 боєголовок. Тим часом стало відомо, що внаслідок удару російської міжконтинентальної балістичної ракети по заводу «Південмаш» дістали поранення 2 людей. От такі справи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Нам дуже важлива ваша думка. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані.